У Тернополі зіткнулося три автівки. Трьох пасажирів доправили до лікарні. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Троє людей потерпіли внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася 22 липня близько 18 години. На перехресті автодороги обхід міста Тернополя та вулиці Текстильна міста Тернополя водій автомобіля Mitsubishi Pajero, рухаючись автодорогою, обхід міста Тернополя при виконанні маневру поворот ліворуч не пропустив автомобіль Fiat, який рухався назустріч. В результаті якого автомобіль Mitsubishi відкинуло і допустив зіткнення з автомобілем BMW, який стояв на вулиці Текстильні та пропускав автомобілі, які рухалися по головній дорозі. Усі автівки зазнали механічних ушкоджень, а троє пасажирок «Фіату» отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Дані про автопригоду внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження розпочато за статтею 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Автомобілі доставлені на арешт-майданчик. Державтоінспекція звертається до водіїв при підвищенні температурного режиму бути максимально уважними, дотримуватись правил дорожнього руху, бо навіть незначне порушення може привести до трагічних наслідків. На цьому у мене все. Мирного.